Кажуть, що частина послуг сервісних центрів так і не відновилася, і є питання з отриманням або заміною документів. Чи так це? Заміна посвідчення водія або втрата свідоцтва про реєстрацію – є певна процедура. Певна процедура, вона передбачена законодавством та певний час. Але, як я вже проінформував вам, якщо в людини є, мається така проблема, як втрата документів або як недостача якихось документів, то ми їх поновляємо, з'ясовуємо, де, в яких обставинах, або ж і допомагаємо вирішити це питання. На сьогоднішній день, на жаль, не всі послуги доступні. Чому? Тому що є послуга операція, де не можна здійснити напряму перереєстрацію транспортного засобу з одного власника на іншу, якщо договір куплі-продажу виписаний в торгівельній організації. Тобто ця на сьогоднішній день процедура без власника неможлива. Ні, я вибачаюсь, не неможливо, а вона здійснюється, але видається тимчасовий реєстраційний талон на термін дії військового стану. І після закінчення військового стану громадянин або громадянка отримує ту послугу і отримує свідоцтво про реєстрацію. Але це обмежено тими діями, тими условиями, тими нормами, які нас контролює законодавство. Говорять, що переселенцям дуже складно відновити чи замінити втрачені документи. Чи так це? Якщо власник транспортного засобу або особа, яка має право отримала посвідчення водія, прийшла до сервісного центру для отримання дубліката посвідчення водія, отримувала в іншій області та немає даних про цю особу, що вона отримала чи певну категорію, чи певний документ. Тобто ми не можемо здійснити запит до цієї установи, до цього органу або до цього сервісного центру. Але такі питання виключно вони поодинокі і мають тільки в той час таку проблематику. Якщо людина отримала дуже давно посвідчення водія або свідоцтво про реєстрацію, і, на жаль, на сьогоднішній день ми не маємо такої інформації. Але ці питання вони вирішуються Міністерством внутрішніх справ.